Далі новини з-за кордону. Щонайменше 35 осіб загинули, ще понад 40 поранені внаслідок вибуху автомобіля у Кабулі. Авто підірвав терорист-смертник. Відповідальність за напад узяло на себе угруповання «Талібан». У поліції припустили, метою атаки був віце-прем'єр Афганістану Мохаммад Мохакік. Його житло знаходиться неподалік місця вибуху. Утім, дістатися туди нападникові завадив патруль. Авто зупинили для перевірки документів і тоді смертник підірвав бомбу.